У Колодяжненському літературно-меморіальному музеї Лесі Українки відзначили Великдень у родині Косачів. В гості запросили учнів Скулинської школи, учасників тематичного конкурсу «Великодня палітра». Дійство розпочали з лекції про традиції пасхальних свят в Україні. Окремою сторінкою тематичного журналу стала виставка «Великодні писанки Олени Пчілки». Окрім самих писанок, на ній були представлені і поштові листівки на тему Великодня. Серед них – вітальна листівка рідного дядька Лесі Українки Григорія Косача з меморіального фонду музею, розповіла Катерина Волох, молодша наукова співробітниця музею. Сімейство Косачів дуже шанувало українські народні традиції, і однією з таких гарних традицій – це було святкування Великодня. Леся Українка дуже любила і пекти паски, мазурки, доглядати дори, також любила розписувати писанки улюбленими квітами. Всі узори були тендітні, ніжні, не було яскравих кольорів. Діти співали веснянки, які записувала Леся Українка. Добрі емоції отримали під час майстер-класу з виготовлення пасхальних композицій, розповідає педагогиня Тетяна Осіпчук. В роботі використовували різноманітні декоративні матеріали – тканину, вату та папір. Перед цим був у нас в громаді конкурс «Великодня палітра», де ми готувалися до Великодня, також готували різноманітні писанки, крашенки, пасочки. Ми використовували різні техніки, різні матеріали. Ми з такою тканиною, як фетр, не тільки виготовляли пасочки, а різні брелочки вони шили, якісь іграшки, такі прикраси і тому подібне. Їм цікаво, вони цим цікавляться і в дальшому хочуть цим працювати. Школярі розповіли про малюнки і великодні традиції своїх родин. Це Пасха, видно, що дуже вблискують прикраси. Мені дуже подобається, коли нам Тетяна Васильівна пояснює всякі роботи, ми кожного разу робимо щось нове. Дуже гарно, можна навіть поставити на пасхальний стіл, буде дуже гарно дивитися на столі. До Пасхи ми починаємо готуватися заздалегідь. Прибираємо в будинках, наводимо лад на подвір'ї і в хаті. Допомагаємо батькам випікати Пасху. Коли в домі випікається Пасха, то не можна голосно говорити та кричати. Я найбільше люблю прикрашати Пасху. Учасники отримали подарунки – солодощі, які для них приготували працівники музею.